В українського політв'язня Олега Сінцова проблеми зі здоров'ям. Хворі печінка, серце, нирки та шлунок. Про це заявив адвокат ув'язненого Дмитро Дінзе. За його словами, наразі невідомо, чи зможе бранець успішно вийти з голодування. Це з'ясують за кілька тижнів після діагностики, зазначив захисник. Нагадаю, Олег Сінцов голодував у російській тюрмі 145 днів і втратив близько 20 кілограмів. ФСБ затримали українського режисера у Криму навесні 2014 року. Його засудили до 20 років ув'язнення за сфабрикованим обвинуваченням в організації терактів.